На часі знак-оклику, я Катерина Петрик, доброго часу доби. Ви розширили свою квартиру на першому поверсі чи не зареєстрували будинок на дачній ділянці. Парламент дозволив легалізувати усі самобуди, однак не все так веселково, як здається. У всіх законодавчих перипетіях нам допоможе розібратися головна спеціалістка відділу представництва Шепетівського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Оксана Якубовська. Пані Оксана, щиро вас вітаю. Добрий день. Дачні будиночки, прибудови до квартир, садові споруди. Насамперед, роз'ясніть, будь ласка, які ж будівлі підпадають під амністію? 20 квітня вже цього року вступив в дію закон, яким внесено зміни до закону України про регулювання містобудівної діяльності. Насамперед, щодо продовження терміну прийняття в експлуатацію будинків, які споруджені без відповідного дозволу, тобто так зване самочинне будівництво. Будівельна амністія, вона взагалі розповсюджується на об'єкти незначного класу наслідків. Зокрема, це є індивідуальні житлові будинки, садові, дачні будинки, загальної площі, які не перевищують 300 квадратних метрів. Також це можуть бути господарські будівлі і споруди, які також не перевищують площу 300 квадратних метрів. Відповідно, дані будівлі збудовані без відповідного на це дозволу, тобто без відповідної документації. Крім того, узаконити також можна будівлі та споруди сільськогосподарського призначення, які також не перевищують площу 300 квадратних метрів і які також не мають відповідної документації на таке будівництво. Що стосується даних будівлі, то дія поширюється на все будівництво, яке збудоване було в період з 5 серпня 1992 року по 9 квітня 2015 року. І також, що стосується споруд та будівель сільськогосподарського призначення, то дія закону поширюється на всі, які були збудовані в період до 12 березня 2011 року. А не можу не запитати, які, власне, шляхи узаконення існували до цього? Ну, насамперед, я зазначу, що особа, яка користується самовільним так званим будівництвом, вона не є його власником. І взагалі існувало два способи узаконення такого будівництва. Перший спосіб – це звернення до суду, тобто в судовому порядку. В результаті цього подається відповідний позов до суду, під час цього сплачується судовий збір у розмірі 1% від вартості позову. При цьому суд розглядає всі матеріали справи і насамперед береться до уваги висновок будівельно-технічної експертизи, тобто щоб будівля вона була, відповідала всім нормам і всім стандартам, які передбачені у будівництві. Уточніть, будь ласка, про позасудовий спосіб узаконення будівництва і взагалі на якому етапі будівництва будівлю можна вводити в експлуатацію? Для того, щоб узаконити самочинне будівництво без звернення до суду, потрібно буде звернутися із заявою та пакетом необхідних документів до територіальних органів влади. Тобто, насамперед, потрібно для того, щоб узаконити або будинок, або будь-яку споруду, яку ви хочете, пройти три етапи. Перший етап являє свою чергу – це проведення технічного обстеження, тобто перевіряється будівля на те, чи відповідає вона всім вимогам і всім стандартам. Тобто, якщо це стосується будинку, який перевищує 300 квадратних метрів, то лише цього обстеження одного буде замало. Потрібно ще залучати додатково фахівців, які будуть проводити додаткове обстеження. Після проведення даного техогляду проводиться звіт, тобто складається звіт про проведене, ще раз проводиться обмір всіх необхідних даних, які наявні в відповідній будівлі, і вже складається узагальнений звіт по даному будівництву. Якщо ж всі документи будуть у порядку, через 2 тижні ви отримаєте свідоцтво на право власності на таку будівлю. Якщо будівля була неузаконена, яку відповідальність, можливо, матеріальну чи навіть кримінальну, може нести такий недобросовісний власник? Ну, насамперед, за використання незаконного будівництва, тобто самочинного будівництва, особа сплачує штраф, якщо вона користується таким. Даний вид штрафу було збільшено і сьогодні він становить 18 заробітних плат, тобто це є немаленька сума. І відповідно, якщо особа не сплачує такий штраф і не узаконює дане будівництво, як наслідок постає просто знесення даної будівлі. І всі витрати, які понесуть на даний вид робіт, буде нести безпосередньо сам власник даного будівництва. Також, що стосується ще наслідків, то особа, яка незаконно користується будівлею, вона не має права розпоряджатися у майбутньому таким майном. Тобто вона не має права передавати його комусь у власність, не має права продавати чи залишати в спадщину. Тому це є великий мінус для особи. І також зазначу той факт, що у 2015 році у громадян була вже така можливість скористатися так званою будівельною амністією. І починаючи вже з 2018 року, це право є продовжене. І тому особа має можливість скористатися знову таким правом і все-таки узаконити свою будівлю, щоб на законних підставах користуватися нею.
Дякую вам, пані Оксано, за розмову. Сьогодні говорили про узаконення самовільних будівель із пані Оксаною Якубовською. Сьогодні знаки оклику розставляли у проблемі реєстрації самобудів. З вами була Катерина Петрик. Зустрінемося за тиждень.